Робота у новій системи координат і нові можливості на місцях. Нові громади Дніпропетровщини показують всій Україні на власному прикладі, яким чином будувати нову якість життя, втілювати дуже амбітні проекти розвитку та докорінно змінювати систему управління в державі. Про грані сучасного самоврядування, децентралізації та ефективної реалізації проривних ідей – у нових громадах говоримо з Оленою Тертишною, директором Дніпропетровської обласної агенції регіонального розвитку, та Анатолієм Адамським, виконавчим директором Дніпропетровської обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Я дуже рада вас бачити сьогодні у нашій студії, у цей святковий день, у день місцевого самоврядування. Підіб'ємо підсумки децентралізації. Олена Анатоліївна, ви в цьому процесі включилися в реформу фактично з перших днів. Розповідайте, що скажете? Які головні здобутки, принаймні, цього року? Тому що ми не перший рік втілюємо реформу. Найголовнішим здобутком, я вважаю, це зміну свідомості людей. Ті об'єднані територіальні громади, які фактично згуртували певну кількість органів місцевого самоврядування, сільські, селищні, районні ради, міські ради, вони сьогодні змінили свідомість і перестали бути споживачами. Вони з споживацького відношення до своїх потреб – дайте, допоможіть, виділіть кошти – вони стали свідомими власниками всього майна і тієї території, на якій працюють. Дуже люди чудово. Змінилися. Слухайте, у нас для вас є сюрприз. Ми будемо спілкуватися наживо зі столицею. Я вам відразу скажу, що про здобутки, інші здобутки реформи децентралізації ми трішечки поговоримо пізніше. А зараз я можу сказати, що про наші здобутки говорять дуже багато у столиці, ставлять за приклад всій Україні. І зараз ми це почуємо з перших вуст на прямому зв'язку телефоном. Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та інфраструктури Геннадій Зубко. Доброго вечора! Ми щиро раді вас бачити, чути принаймні, дуже раді. Добрий вечір. Сьогодні ми підбиваємо перші підсумки реформи децентралізації цього року. Ви не раз ставили нашу область за приклад, не раз були в наших нових громадах, бачили проекти, які вони реалізували за рік. Чим маємо пишатися найбільше? Темпами об'єднання громад, кількістю і якістю уже реалізованих проєктів чи всім разом? Ну, я можу сказати, що кількість – це важливо, але важлива якість і глибина проведення реформ. Чому? Тому що ми кажемо про те, що реформа нам потрібна для того, щоб покращити якість освіти, охорони здоров'я, планування території, адміністративних послуг. І саме головне, от Дніпропетровська область завжди, так сказати, демонструє таку синергію як кількості, так і якості. Тому що ми бачимо впровадження в об'єднаних територіальних громадах і опорних шкіл, і інфраструктуру, і шкільних автобусів, і центрів надання адміністративних послуг. І я все-таки хотів би, і думаю, що ми побачимо і центри безпеки в об'єднаних територіальних громадах. Ну і плюс, перший раз в Україні продемонстровано, як місцеве самоврядування взагалі без допомоги державної субвенції побудувало дитячий садок на 220 нових місць. Да? І це такий, знаєте, вже реалізація, матеріалізація реформи. От. А взагалі я хотів би в першу чергу привітати практично місцеве самоврядування з цим святом. 25 років сьогодні Україна відзначає саме місцеве самоврядування, приєднання до Європейської хартії місцевого самоврядування. І привітати всіх наших українців. В зв'язку з тим, що 2 роки такої важкої роботи, да, і дякуючи і народним депутатам, і людям, які експертам приймали рішення і підготовці концепції по реформуванню місцевого самоврядування, і людям, які у вас присутні в студії, які підтримують і працюють в офісах підтримки реформ, які також долучилися до такого, знаєте, створення об'єднаних територіальних громад, і прикладу, коли сьогодні громада може не тільки, так сказати, брати делеговані повноваження, виконувати, а ще й створювати бюджет розвитку і реалізувати їх у реальних проєктах. Тому хочеться подякувати всім і в першу чергу привітати українців за те, що вони, так сказати, зараз мають можливість практично приблизити владу до себе. Тому що раніше влада була, так, але вона казала, нам потрібно вирішити це питання в Києві, нам потрібно, так сказати, залучити кошти або доказати Києву, що у нас кращі проекти. Зараз кошти є практично на місцях, є можливості, є повноваження, і саме головне,
є активні люди, які можуть це впроваджувати. Ви згадали про народних обранців. Хочу запитати у вас, чи є розуміння в столиці, зокрема у парламенті, законодавчо підтримати громади? Тому що ми знаємо, що є чимало документів, які б хотілося мати на місцях у громадах, які б дали новий поштовх розвитку громад. Сьогодні я точно знаю, що комітет Верховної Ради з місцевого самоврядування, абсолютно всі члени підтримують реформу децентралізації і законопроекти, які були не тільки погоджені в комітеті Верховної Ради, а ще й пройшли перше читання. Зараз нам потрібно трошки підштовхнути всіх народних обранців для того, щоб вони зібралися з духом і нарешті прийняли ті закони, які сьогодні прискорять і об'єднання територіальних громад, і саме головне, дадуть можливість управляти громадами більш, так сказати, проще. Чому? Тому що і питання земельних ресурсів, і, так сказати, оформлення земельних ділянок, і по адміністративним послугам, і інші напрямки, пов'язані з податковими кодексами, ПДФО, які наповнюють бюджет, також нам потрібно для того, щоб підсилити вже ті громади, які вже об'єдналися. Тому з нашим парламентом потрібно працювати, і я тут звертаюся до всіх наших мешканців Дніпропетровщини в зв'язку з тим, щоб вони підштовхнули своїх народних депутатів для того, щоб вони більш активну позицію займали в залі для того, щоб проголосувати. Тому що вся робота, яка стосується попередньої такої підготовчої роботи в комітеті по законам разом з народними депутатами, вона вже пророблена. Осталося нажати кнопку зелену «За» для того, щоб запустити ще швидше реформу місцевого самоврядування. Ну і що б вам хотілося сказати і Дніпропетровщині, і тим громадам, які вже об'єдналися, ну і тим населеним пунктам, які ще тільки-но планують об'єднатися у нові громади? Я можу просто привітати їх за те, що вони вже взяли на себе відповідальність, і сказати про те, що сьогодні в уряді вони мають свого партнера, який постійно, так сказати, буде підсилювати і подальшому їх можливості. Це не тільки передача повноважень, це не тільки передача додаткових ресурсів, а це і створення, знаєте, такої маршрутної карти, коли ми спільно, да, будемо вирішувати ті питання, які стосуються секторальної децентралізації. Чому? Тому що наступний рік, ми вважаємо, буде ключовим з точки зору об'єднання громад, але нам дуже важливо йти в глибину, так сказати, проведення реформ, і це стосується саме проведення реформи в Міністерстві охорони здоров'я, первинної медицини, первинної допомоги, також створення школьного простору, да, тих створення опорних базових шкіл. І нам дуже важливо, щоб ми відчули вже безпосередньо в реформуванні конкретних галузей і реформу децентралізації. Тому в наступний рік нам потрібно буде спільно працювати над покращенням якості послуг. І дуже важливо впроваджувати, щоб гроші йшли за людиною. І щоб гроші приходили або в лікарню разом з людиною, так, або з учнем до школи, куди він приходить. Чому? Тому що сьогодні, фінансуючи практично будинки, маючи на увазі лікарень або, так сказати, не послуги, комунальні послуги, які виникають в цих лікарнях, сьогодні не зацікавлено іноді лікарі, так сказати, надавати послугу медичну. Коли лікар точно буде знати, що пацієнт приносить йому гроші, да, і за ним приходить поліс Державної національної агенції з охорони здоров'я, він буде також зацікавлений в тому, щоб і пацієнт не хворів, да, і займатися більше диспансеризацією, попередженням захворювання. І це дасть такі можливості, так сказати, підсилення якості послуг. Дякуємо, щиро дякуємо за підтримку і за сьогоднішнє спілкування зі святом вас. Ну і, звичайно, ми будемо раді вас бачити на Дніпропетровщині, похвалитися новими здобутками, ну, звичайно, в студії «Граней». Ми чекаємо нових громад після 18 грудня на Дніпропетровщині. Велике вітання пані Тертишної, так, за її роботу і за таке підсилення, так сказати, місцевого самоврядування. Ну і всьому нашому місцевому самоврядуванню, тому що дуже потужно і в Дніпрі, і в Кам'янському, і в інших містах місцевого самоврядування, особливо в наших об'єднаних територіальних громадах.
Дякуємо ще раз. Отже, на прямому зв'язку телефоном зі столиці був віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та інфраструктури Геннадій Зубко. Ну, а ми продовжимо. Отже, свідомість – це перший здобуток і головний, ви вважаєте, реформи децентралізації. Геннадій Григорович чимало розказав про те, що вже впроваджено в рамках цієї реформи. Ми про це поговоримо згодом. Давайте продовжимо. Які з проривних ідей, ви вважаєте, були громадами зреалізовані за цей рік? Геннадій Григорович звернув увагу на якісний аспект реформи. На мій погляд, якісним аспектом реформи стали ті проекти, які громади реалізували. Я не хочу перераховувати всі проекти, 247 проектів реалізовано в громадах в різних сферах. Це і житлово-комунальне господарство, і соціальний захист, це розвиток бюджетної сфери, модернізація тих об'єктів, які знаходяться зараз на балансі наших об'єднаних територіальних громад. Я хочу звернути увагу на проекти, які дають громадам розвиток. Вакулівська об'єднана територіальна громада зосередила свою увагу в цьому році на створенні сільськогосподарських переробних кооперативів. Довго вони йшли до своєї мети. Півроку шукали керівника сільгоспідприємства племінного, яке відкрили на території своєї громади. Але вони це зробили. І цей об'єкт скоро почне, ну, скажімо так, обростати іншими своїми не філіалами, але продовженнями. Наприклад, вони хочуть вирощувати дуже дивну таку культуру, яка перенесе гарні врожаї і схожа в своєму, так би мовити, вигляді на щось спільне між ківі і звичайним агросом. Ага. Актінідія називається ця рослина. А вони вже екзотична завезли. Рослина, екзотична. Вони вже завезли. Екзотичний. Будемо куштувати такі продукти? Вони завезли 50 саджанців, в цьому уже році завезли. Уже завезли, посадили і проходить випробування. Наступний проривний проєкт, який дійсно можна вважати за такі базові проєкти, які допоможуть покращити якість життя в громадах, це якраз те, що очікує зараз від нас і уряд, і Геннадій Григорович говорив в своєму телефонному зв'язку з нами, це центри безпеки, які зараз створюються в об'єднаних територіальних громадах за підтримки обласної державної адміністрації. Вони мають створитися як пілоти в трьох об'єднаних територіальних громадах, але ці центри безпеки, які будуть поєднувати муніципальну міліцію, сектори надзвичайних ситуацій, відділення пожежної безпеки, вони формують ті загони об'єднаних територіальних громад, які забезпечують повну охорону порядку на території і разом з тим являються і безпеку являються службою, муніципальною службою об'єднаної територіальної громади. Звідси піде патріотичне виховання з цих центрів безпеки. Я впевнена, з центрів безпеки почнеться розвиток нових комунальних господарств, бо якщо це безпека, їй треба мати транспорт, їй треба мати відповідні якісь послуги надавати клієнтські і так далі. Проривними проектами можна вважати те, що наші громади, до речі, ми першими стали в Україні, отримали собі повноваження Державної архітектурної інспекції і зараз реєстрація цих будівельних всіх об'єктів проводиться об'єднаними територіальними громадами, і це йде в здобуток об'єднаних територіальних громад. Ну і можна перераховувати ще багато проєктів, ну, наприклад, такий, який торкнувся всі об'єднані територіальні громади, всі 16 об'єднаних територіальних громад, які утворені були в минулому році, в цьому році створили, побудували, набрали кадри до інтегрованих ЦНАПів об'єднаних територіальних громад. Це означає, послуги ще більше наближені до людей. Тепер не потрібно їхати, звичайно, в райцентр чи кудись. Звичайно. Тут, на місці, громаді, будь ласка, довідка, ще якісь документи, будь ласка, оформляй. Більше того, в доход. Умовах. Більше того, всі доходи від реалізації послуг цим ЦНАПом, а є платні послуги, наприклад, реєстрація майна, перереєстрація тих чи інших засобів, доходи йдуть тепер в бюджет громади, а не кудись там в район чи, можливо, в область, як це було раніше. І можна ще ці центри робити більш досконалішими. Звичайно. До речі, ми говорили про те, що центри, ті, які вже організувалися в нових громадах, вони навіть будуть працювати в суботу і до 8-ї вечора. Тобто ще ближче наближені до людей отакі умови, які б створили комфорт і нову якість життя. Так. Оту європейську. Звичайно, я не просто так вас запитала про проривні проекти, тому що освітлення, дороги, міжміські сполучення автобусні, все це вони реалізують уже в громадах. І це таке побутове, те, що насправді мало бути кожного дня. Але ми вони могли реалізувати, тільки отримавши нові фінансові можливості. Ми побачимо ще ті нові дороги, ми побачимо те нове освітлення, нові комунікації, все інше. Але ми зараз згадали про проривні проекти у нових громадах.
Ну і головне досягнення, ви сказали, що в цих 16 нових громадах вже є оці центри адміністративних послуг. Загалом, цей рік скільки нових громад зорганізуємо? В цьому році 11 і 18 грудня на перші вибори йдуть ще 18 громад Дніпропетровщини. Тобто наступного року на Дніпропетровщині вже буде 34 об'єднаних територіальних громади. І я звертаю увагу на те, що ці громади створені у 17 районах з 22. Це означає, що в кожному районі майже, ну, з цими п'яти районів залишились неохоплені, але це дрібниці, на мій погляд. Ми працюємо, до речі, там уже якщо сьогодні... Якщо 17 за рік зорганізували. Так, уже в цих районах сьогодні вже пішов такий гарний рух, уже створені робочі групи по формуванню об'єднаних громад, і я впевнена, що наступний рік ми зустрінемо, уже усі райони будуть мати такий інтерес до децентралізації, але в чому... От і стратегія такого нашого підходу до впровадження децентралізації. В кожному районі має бути ота громада, яка б своєю роботою просто, можливо, навіть і ледачих дещо підстьогувала. Ви ж подивіться, як гарно ми живемо. Отой народний університет, він розпочинає розповідати, що зробили за цей рік нові громади, і він підстьобує таки. Про це трошечки пізніше. Я чула про амбітні плани. Наступного року ми плануємо завершити процес об'єднання, не чекаючи 2020-го. Тобто маємо такі амбітні плани? Такі амбітні плани ми маємо. Про ці амбітні плани вже сказав і губернатор нашої області Валентин Різніченко. Про це говорили і на останній сесії обласної ради, голова обласної ради Глеб Пригунов. І про це говорять активно експерти. Рух децентралізації в області вже набрав незворотній процес. Увага людей до цього процесу настільки активна, що, наприклад, зараз на Петропавлівщині, де ще немає жодної об'єднаної територіальної громади, громади об'єднують люди. Люди примушують сільських самі селищних... Ініціюють. Самі ініціюють, примушують сільських селищних голів збирати сходи громадян, ініціюють проведення сесій. Люди теж суб'єкти закону про добровільне. Голови, бояться втратити контроль, бояться втратити свій авторитет. Я розумію, чому деякі побоюються процесу об'єднання, тому що сьогодні він був сільський голова, а завтра він може і ними не стати, якщо громади не буде до нього довіри. Тому що вибори старост, вибори нових керівників громад – це дуже відповідальна місія, тому що це нова якість життя і нові можливості. Але це дуже хибна думка людей, якщо вони бояться, що їх не виберуть. Навпаки, практика показала, ті сільські, селищні, міські голови, які ініціювали формування і створення об'єднаної територіальної громади, якраз їх і обирали. Бо обирають тих, хто прагне кращого життя цієї території. А краще прийшло якраз з громадами. Анатолію Павловичу, скажіть, будь ласка, місцеве самоврядування у цих нових громадах, воно відчуло новий поштовх для життя, будемо так казати? Прежде всего, добрий вечір. Я хотів би почати своє виступлення з благодарності 34-ки, тому що не кожен ефір можно присутствовать в праздник на канале и, в общем-то, поздравить всю громаду Днепропетровской области с Днем местного самоврядования, с наступающим Новым годом. Это благодаря, конечно, вам. Пришли мы, как обещали, с Еленой Анатольевной ровно через полгода, когда мы здесь находились и говорили о первых 15-16 громадах. Сегодня, вот как было уже сказано, значит, сегодня мы рапортуем всей громаде Днепропетровской области, что в декабре, и мы в этом уверены, будет создано еще 18 громад. То есть всего это будет 34 громады. И еще раз подтверждая, в плане социэкономразвития на 17-й год амбитнее, как мы уже и говорили, планы, но должно быть, и мы придем к вам опять рапортовать, я думаю, это 40 громад, это записано так, и процесс в основном должен быть в 2017 году закончен. То вы есть помните? Придем к финишу? Нет. Угу. Нет. Мы продолжим объединение. Не придем к финишу, я как раз об этом хотел вот пару слов сказать. Сложно говорить после Геннадия Зубко. Почему? Потому что вроде того, что он сидит в этой студии, присутствует и знает ситуацию в Днепропетровской области досконально. Так оно и есть. Но вот несколько моментов, которые я хотел бы подчеркнуть, они немножко дискуссионные, но мы не можем смотреть дальше
17-го, дальше 18-го года. И, к сожалению, может, в записи, но вице-премьер должен будет посмотреть эту передачу нашу или послушать. И все-таки на сегодняшний день у нас возникают некоторые вещи, то, о чем вы спрашиваете, закончим или нет. Значит, это те вопросы, которые нам можно решать только с помощью вице-премьера. Підштовхувати свої ми можемо, але їх там намного більше ж. Ви річ в виду депутатів народних, депутатів, законодавців наших. А ми, от некоторі моменти, ми сьогодні, в 17-му році, в 16-му, ми з ними вже столкнулись. Що це за моменти? Я... Ну, що, в першу чергу, необхідно обратити увагу, тому що я знаю, що є 11 законопроєктів, які націлені іменно на дальше розвитие нових громад. Это правильно, но нам нужно, чтобы проходили те законопроекты, которые мы сегодня уже показали, что они крайне необходимы. Что это за законопроекты? Один пример. Давайте. Тот, который у нас уже сегодня есть. Это территории громад на межи двух районов. Мы сделали экспериментально, как мы говорили, прошли очень длительные дискуссии здесь у себя. Мы прошли весь этап, значит... Это, предположим, вы понимаете, о чем речь. Это на границе Днепропетровского, и я один привожу пример, Днепропетровская и Синель, Любимовка и Деброва. Все документы до ЦВК, все прошло. И самая удобная позиция, территориальная и экономическая для этих советов. И согласно руководству обоих районов. И тем не менее ЦВК на выборы не выпустила. Это не наше, мы уже здесь этого не решим. Вот с этим мы как бы к Геннадию Рёричу и обращаемся. Первое. Второе. Мы декларируем сегодня вот этот процесс, и он действительно развернут. Но 13 городов областного подчинения в процессе децентрализации... Давайте так скажем, не децентрализация, добровільного об'єднання громад, участі не приймають. Причина – необхідність перевиборів. А який мер пойде на перевибори сьогодні? Следующая – адмінтерреформа обов'язково, зміни до Конституції. І от тут, виходить, як би, от ці процеси переходять з області вже. І ми їх неоднократно задавали. І ми їх будемо задавати. І останній ще один момент. Я просто привожу ті речі, які є. Мы дойдем, мы сделаем 40-17 года. Но при всем при этом, есть такое, Елена Анатольевна, по-моему, придумала выражение такое, били плямы. То есть остаются некоторые территории, которые на сегодняшний день в план, перспективный план разведку, они не попадают. Вы поняли, да? То есть вот мы все, почему я сказал, что не, ну как бы процесс окончая, помните, на том эфире я сказал, процесс для меня будет закончен, когда не останется ни одной. Белых плям не будет. Не будет. Так вот здесь вот нужно как? Знаете как? Вот в Польше как? Децентрализация, да, первые 10 лет, добровильная, а дальше немножко иначе. Вот здесь должен быть шаг Кабмина. То есть вот те, которые остаются, должен быть какой-то распорядительный документ, то ли присоединение к действующим, то ли там к городам и так далее, для того, чтобы функционально было закончено все. Это тоже как бы есть вот это вот причины. И, в общем-то, я немножко о наболевшем, и теперь по вопросу. Но это то, что как бы это. А то, что касается громад, те, которые созданы, 16, идем сейчас на выборы и так далее. Значит, очень серьезная работа проведена по проектной деятельности, очень серьезно. Прежде всего, офисом реформ, ассоциации. То есть на сегодняшний день, если мы говорили в начале 2015 года, о как бы поддержке проектной деятельности. И на тот период с нами занималась швейцарско-украинская Деспро. Деспро. И сейчас мы работаем и так далее с ними. То на сегодняшний день есть уже ряд иностранных партнеров, которые серьезно заходят, с серьезным и финансовым, и, будем говорить, и таким освитянским. Я могу, наверное, об этом говорить уже. Это и ЮЛИТ, очень серьезная европейская поддержка, и мы на нее рассчитываем прямо с начала года. Это и Добрый USAID. То есть, и опять же, старые наши друзья, понимаете, это со швейцарцами мы продолжаем, и, конечно, поляки. То есть сегодня это уже приобретает такой масштабный, ну, в общем-то, импульс именно в этих громадах. Сегодня, бывая в громадах, вот, ну, в тех уже,
Значит, задача такая, их не бросить. Те 15, это все идет тоже очень сложно. Мы и говорили, начиная с кадровых вопросов, вот эти все вещи, которые Елена Анатольевна и вице-премьер говорил. То есть они потихоньку движутся. Но всему этому нужно серьезное сопровождение. И вот в этом мы, конечно, рассчитываем на поддержку именно наших партнеров иностранных. Но сегодня сравнить объединенную громаду, понимаете, вот сегодня. И на сегодняшний день не объединенную громаду. Уже есть определенный скептика. Разные качества жизни скептиков, в населенных пунктах, которые вот они, буквально разделяют земля. 10 километров. Скептиков остается все меньше и меньше вот в этой процедуре. Поэтому, конечно, процесс необратимый. И я можно думаю, ликвидировать вот этот их скептицизм вот какой-то полностью, чтобы люди увидели. Вот я знаю, что вы с Народным университетом фактически каждый день объезжаете не один населенный пункт. Что люди говорят? Что они спрашивают чаще всего, те, кто еще не объединился? Знаєте, коли приїжджає наш народний університет, а це та ініціатива, яка впроваджена на Дніпропетровщині, по-моєму, аналога такого в Україні немає. Що це таке за народний університет? Голови об'єднаних громад, які діють, старости, керівники ЦНАПів, опорних школ, керівники центрів первинної медико-санітарної допомоги, центрів безпеки. Ми збираємося разом, маємо вже певний такий навіть колектив, який спікерами працює в рамках цього Народного університету, і виїжджаємо на ті території, де ще немає об'єднаних громад. Запитання задають мені, коли я працюю сама як спікер на таких заходах, і більше практичні. А коли виходить голова громади і реально розповідає про кожен день своєї роботи, про кожен місяць, про ті кілометри, про освітлені села, про відремонтовані ФАПи, амбулаторії, школи, дитячі садочки. І коли на слайдах показує, як живуть у їхній громаді, то, звичайно, той, хто цього ще не має, завмирають. Не просто завмирають, у них відпадають всі запитання. В основному після Народного університету запитання одне до свого керівництва. Чого ми ще не громада? І чому до цих пір у нас в районі нам про це не розповідали? Ось так, наприклад, закінчився Народний університет в Петропавлівському районі. Відверто скажу, там було декілька семінарів у минулому році, ми проводили. І підштовхуючи їх, не змогли зрушити з міста. З місця. А коли приїхав Народний університет, коли перед ними сиділо 6 практиків, і коли кожний практик по кожному своєму напрямку, ось освіта, ось медицина, ось адміністративні послуги, ось я староста на приєднаній території, яка не вмерла, як ви кажете, вона квітуча сьогодні, бо нам навіть більше центр дає, ніж собі залишає. Так прописана постанова про інфраструктурну субвенцію. Приєднана територія отримує більше. Формула там в цій субвенції – кількість жителів приєднаної території, площа приєднаної території. Ось тоді люди розуміють, що ті, хто їх раніше лякав цим об'єднанням, просто-напросто, є таке українське слово – дурили. Громада – це влада тих людей, які проживають на цій території. Геннадій Григорович зробив вірну характеристику, можна її вважати формулою громади. В громаді не людина біга за грошима, а гроші приходять туди, де живе людина. Скажіть, будь ласка. Но справа в тому, що я два слова, що ті, хто дурили, риторика, да, ми їх не переломили ще мислі. Как переломить? Что надо сделать? Так речь идет не о громаде в нашем понимании, когда мы собираем... А это отдельные окремы жители, окремы, люди. Так, кое-где мы немножко через руководство. Мы на прошлом эфире мы говорили районы, не везде там, сельские, селищные рады. Еще появилось вот на сегодняшний день, это местные фермеры, те, которые имеют свой личный интерес именно на этих территориях. Через это им нужно переступить. Спроты вот людей на сегодняшний день после университетов нема. А через вот это нужно переступить или обойти. Значит, мы вот пойдем либо по этому пути, либо мы их просто обойдем, вот и так, а будет решение громады. И еще одна категория для того, чтобы закончить. Это місцеві депутаты. При всем уважении к себе я являюсь депутатом, понимаете? На некоторых территориях
значить, вот депутатский корпус до конца еще, до конца. И тут не совсем непонятно. То есть интереса личного-то там нет, как раз больше... Подождите, этого. Но многие местные депутаты, они же являются и, ну, там, собственниками тех же фермерских хозяйств. Может, так поэтому вот у них и такой интерес? Не может, а точно поэтому. Вот, а вы говорите, почему? Нет, ну хорошо, есть другие депутаты ж. Ну, знаете как, вы это знаете, так, как у нас бывает. Вы понимаете, все. Мы не можем... Под влиянием, они же на одной территории живут. Вы понимаете, не боятся вот этого фермера. Мы не можем, мы не можем в этом году переступить, пока мы тот раз говорили и сегодня говорим добровольное. Вот сегодня мы очень надеемся на поддержку столицы, что все-таки этот шаг будет совершен. А не будет, значит, мы обойдем эту категорию, потому что громада все равно поймет. Хоча місцевим олігархам, ну, якщо можна їх так назвати, їх, знаєте, я ще називаю князькам. Ну, князьки не знаю, можливо, це навіть ну, не та характеристика. Так. Все-таки місцеві олігархи, якщо в таких лапках. Тобто заможні люди, які скористалися свій час можливістю, взяли в оренду велику кількість землі чи інші якісь підприємства, які колись належали колгоспу, а сьогодні це вже приватна власність. Тобто вони швидко змогли сформувати власну заможність. Сьогодні вони бояться об'єднання територіальних громад, але даремне. Їм навпаки треба підтримувати об'єднання, бо сьогодні от вони об'єднані громаді. Сільський голова, який не має ресурсів, куди він йде? До фермера, до місцевого якогось там підприємця і каже, дай мені гроші. Просять, дай мені гроші на фарбу, дай мені гроші, щоб я пального купив, розчистив вулицю, дайте. Як правило, я чула такі розмови, і ці місцеві заможні люди кажуть, слухайте, я податок плачу своєї діяльності, майже мільйон, і щороку оце ваше дайте. Так от, я хочу, щоб нас навіть в ефірі послухали місцеві фермери, місцеві заможні люди-підприємці, що тепер всі їхні податки, які вони сплачують, будуть іти в бюджет громади. Так сформовано вимоги бюджетного і податкового кодексу, що всі ті надходження, які є на цій території від підприємницької діяльності, вони йдуть в цей бюджет. Тобто тепер кожен, хто має власну справу на території цієї громади, уже не буде обкладатися поборами «дайте». Він уже дав стільки зміг дати завдяки своїй економічній діяльності. Тому, власне, І спи спокійно. Власне, мене й дивує, чомусь ці підприємці чинять іноді супротив. Можливо, десь є побоювання, а не так щось складеться, а земельку відберуть. Да ніхто ж цього не зробить. Тому що як господарював... Ну, дати нові можливості, звичайно, нові як господарював такі, будеш господарювати більше того в об'єднаній територіальній громаді, всі, хто займається підприємницькою діяльністю, вже захищені рішеннями цієї об'єднаної територіальної громади. Слухайте, а може вони бояться конкуренції, бо з'являються от ті ж кооперативи, фермерські господарства навіть, то можливо вони бояться конкуренції ще? Можливо. Але ж конкуренція – це на користь громаді, в першу чергу. І завжди конкуренція на користь якості продукту. Це точно, 100%. У нас час дуже швидко летить. Я хочу зрозуміти, фінансування громад. Зрозуміло, що живуть податки ті, які залишаються в громадах, вони залишаються в громадах. Це нові фінансові можливості. Що ще залишають до реалізації таких проривних ідей і проривних проєктів? Які інвестиції сьогодні є уже у нових громадах? Ну, як їх залучити тим, хто тільки про це мріє? Ті 18, наприклад, і новостворені. Зрозуміло. Будуть. Об'єднання територіальні громади мають дуже великі преференції, великі можливості. По-перше, об'єднання територіальні громади і їхні проекти пріоритизовані сьогодні в фінансуванні через Державний фонд регіонального розвитку. А це дуже великі кошти, які можуть надійти в маленьке село, яке раніше змушено було його випрошувати в районі, в області і поневірятися сотні раз по різним чиновничним кабінетам. Це інфраструктурна субвенція, яка сьогодні виділяється об'єднаним територіальним громадам. І я хочу звернути увагу, що перші наші громади, 16 громад, згідно концепції про реформування місцевого самоврядування, 5 років будуть отримувати підтримку держави ось цієї інфраструктурної субвенції. В цьому році ми освоїли 15 громад, освоїли 102 мільйона гривень. Наступного року 34 громади, ну, ймовірно, ця сума зросте вдвічі, а то й більше.
І це знову ж таки вкладається в розвиток об'єднаних громад, насамперед приєднаних територій. Дуже велику складову в бюджетному кошику об'єднаних територіальних громад, як уже зазначив Анатолій Павлович, грає співпраця з міжнародними донорськими програмами. Донор сьогодні прийшов у село. Якщо раніше до цього процесу програми міжнародні в основному працювали з урядами, з обласними радами, з обласними державними адміністраціями, то тепер донор іде туди, де створена громада. І ось, наприклад, в нашій області 6 об'єднаних територіальних громад відібрані були в конкурсному відборі програми «Добре». І зараз з ними працюють експерти цієї програми по розробці стратегії розвитку, а далі будуть проекти. В цьому році підписали наші громади угоди про економічну співпрацю з мерами Польської Республіки. І це якраз сталося завдяки тому міжнародному проєкту, який у нас реалізувався. Завдяки проєкту швейцарському «Підтримка децентралізації в Україні» 4 об'єднані територіальні громади в нашій області вирішили проблему по водозабезпеченню. 25 років не вирішувалася ця проблема. А в цьому році, як стали громадами, вода дійшла до найвіддаленішого села. Тому ресурсів багато, і плюс власний бюджет. Чим більше послуг надає громада, тим більше йде якраз в бюджет власного доходу. Громади зацікавлені розвивати кількість своїх адміністративних послуг. Час, коли голова громади сільської, селищної, міської ради сидів спочатку в кабінеті, пройшов. Тепер голова громади, йому 24 години на добу мало. Тепер вони настільки… Приклад з нас, ми працюємо 34. Це точно. Тепер вони настільки активні в своїй діяльності, бо вони прекрасно розуміють, що їхня активність – це якраз той доход, який може отримати громада. Ну і хіба можна по-іншому працювати, коли в окремих громадах на виборах деякі голови, старости отримували до 98% підтримки своїх громад? Ну це колоса. Якби у нас депутати мали таку підтримку, народні, коли йшли на вибори, я б думала, вони були б… Відповідальність була більша. Більше, погодьтеся. Але ж це громада, це невеличка громада, і вона бачить тої людини, яка має працювати 24 години на добу поряд з ними. Главний ітог буде на наступних виборах. Виберуть оправдають ли он своє довір'я перед своєю громадою. Що думаєте, оправдають? Як думаєте? Мені здається, оправдають, Анатолій Павлович. У нас голови громад достойні. Ну, я не беру 15, от які, розумієте? І ми зараз, от коли йде, зараз, ми ж теж кое-чому вчимося, так? Смотрите, пам'ятаєте, і тоді був розговор, кадрова політика, так? Ну, тоді ми смотрели 15 перших і так далі. Сьогодні, коли йдуть на вибори от в декабрі, ці 18, ми вже ведемо роботу. А хто буде старостою? Вот по селам там. А как будет обеспечено одно, второе, третье, то вот о чем говорит и вице-премьер. И медицина, и опорные школы. Кадры, финансы. Понимаете, сегодня вообще понятие такое, что вот мы одну из нарад проводил, Олег Николаевич Кужман, с головами громад. Можете себе представить, по реализации уже средств, которые к ним попали. Понимаете? То есть, что сегодня, ну, в общем-то, требуем... Раньше все время было наоборот. Вот проекты, вот нет денег. Сегодня все это иначе. Поэтому все будет зависеть от них. Для них очень много нового на сегодняшний день. Ну, о новом. Я знаю, что летом усадили за парты депутатов и учили, как работать в новых условиях. Елена Анатольевна, курсы для депутатов. Депутатов продолжите присаживать за парти. Простите, пожалуйста. Так. Обучение будет продолжаться? Продолжается? И какими темпами? Навчання продовжується. І в нашій області ми зробили унікальний проект дистанційного навчання, знову ж таки, за сприянням наших міжнародних партнерів. Це знову був проект ДЕСПРО. В цьому році тільки ми провели для нашої області 6 дистанційних курсів. Загальна кількість учасників більше 3000. І хочу сказати, що тут не було жодного адмінресурсу. Нікого на ці курси не заганяли. Це була добровільна участь. І це були як прості громадяни, активісти об'єднаних громад, депутати сільських, селищних, міських рад, які є громадами і які планують стати громадами, старости, адміністратори ЦНАПів, останній наш дистанційний курс. Учимо всіх.
Учите всіх. Скажіть, і тих, хто тільки ще планує об'єднуватись, теж можуть подати заявку, куди звертатися? Звертаються до нашого офісу реформ, а також рекомендую заходити на сайт ДЕСПРО, на спільноту практик місцевого розвитку. Щомісячні курси якраз проводимо ми на цій спільноті. Ну, ми не ставимо крапку цій розмові, бо маємо амбітні плани, маємо 34 нові об'єднані громади, а плануємо наступного року об'єднати ще 40. Я тішуся і бажаю вам, звичайно, успіхів і готові розділяти ці успіхи разом з вами, інформувати наших дніпропетровців про те, як розвивається наша область і що має, які нові можливості мають на місцях. Сьогодні ми говорили про те, як на Дніпропетровщині нові громади формують нові пріоритети і визначаються зі стратегічними планами. Одним словом, говорили про те, як у селах Дніпропетровщини зароджується нова якість, європейські стандарти життя. Якщо ви пропустили важливу інформацію, заходьте на наш сайт 34.ua. Це найзначуще у вільному доступі у будь-який час доби. Всім добра! І тепла, і в оселях, і в серцях. Побачимось!